Dah, siap nak. Bam, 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 bam. Ni, haji, haji, haji. Haji, haji, haji. Похоже, похоже, во, день и два, молодец. Так, так, бам, кольцо, оп, да. Да, здорово. Бам, знаю, що емоції дуже хороші, бо хочеться скоріше вже стартувати, якось зачекалися. Такий вже шум навколо цього першого туру, навколо УПЛ. Тому вже хочеться поринути в ці почуття, в цей кругообіг турів. Дуже круто, сподіваюсь, буде. Підготовка до сезону пройшла по плану, нічого не пропустили, все відпрацювали. Сподіваюся, що як ми пройшли підготовку до сезону, так пройде і початок сезону. Ну і, чесно кажучи, дуже класно, приємно, що ми починаємо саме в Житомирі. Дуже-дуже хотілося, коли от готувалися, я от уявляв саме перший тур – це матч в Житомирі. Знаєш, воно якось навіть готувалося легше. Знаєш, мені здається, що якщо от розглядати нашу історію Полісся, от цей сезон минулий, то по класиці жанру от ми закінчили, скажімо так, перший сезон на своєму полі, і хотілося б новий сезон розпочати саме як в серіалі якомусь, не знаю, можливо, кіно на своєму стадіоні перед, можливо, вболівальниками. І, ну, я кажу, це буде така гарна історія для ЗМІ, для мультимедіа, для вас, для вболівальників. Вот, док, док! До конца с ним, до конца, до конца! Встречаем! Один! Один! Есть, да! Хорошо, ждет! Да! Иди! Бояк! Браво, Олег, браво! Двойка, двойка, двойка. Здорово! Еще! Да, Олег, да! Хорошее было! Давай, сюда! Ha ha ha!